Якщо ви бажаєте здобути початковий рівень чеської мови, то у цій легкій для розуміння книжці ви знайдете всі початкові фрази, які допоможуть вам у повсякденних ситуаціях. Ця книга стане вам у нагоді, коли ви будете йти до уряду, в магазин та ресторану, або будете шукати житло. Зі знанням чеської мови вам буде легше знайти роботу, навчатися у школі, та й взагалі вам буде легше жити. Книгу можна завантажити на цьому сайті.